правильно, у нас такого ніколи не було. Селяни не можуть дібрати слів. Одного дня на мобільні телефони старшокласників почали надходити дивні повідомлення. Хтось надсилав їм фото оголеної 17-річної школярки. Він її голову зняв, порозсилав усім її друзям, усім у школу, всім мужнім однокласникам. Кажуть, що він вже давно ту Софійку гвалтує, здівається, б'є там їх усіх. Шоковані підлітки одразу поскаржилися своїм батькам, а ті вже звернулися до поліції. Шукати любителя дитячої порнографії довго не довелося. Ним виявився відчим осоромленої дівчинки. Було встановлено, що ймовірно до даного факту причетний відчим вказаної особи. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 152 Кримінального кодексу України. І це зґвалтування. І поки поліція перевіряє, чи дійсно відчим домагався своєї старшої падчерки, у селі не можуть повірити у таке страхіття. Родина нормальна, ніхто нічого поганого про них не міг сказати. Досі родина вважалася благополучною. Подружжя виховувало трьох доньок, дві з яких від першого шлюбу жінки. Зараз дітей з сім'ї вилучили. Утім, драматизм лише набирає обертів. Виявляється, мати дівчаток знала про збочення свого благовірного. Відео, фото і смс-переписка. Мамі були відомі ці факти, тому що громадяни, небайдужі громадяни приходили до цього відчима виясняти відношення, тому що смс-і надходили начебто однокласникам. Поспілкувавшись з дітьми, ми вияснили, що так, відчим дійсно тиснув на дітей, грубо з ними поводився, ображав, вживав до них нецензурну лексику. Більше того, вдумайтеся лиш, дружина вважає поведінку свого Олександра цілком нормальною, а винна, мовляв, донька. Тільки одне фото я бачила. Ми оце так посварилися з нею за цей інтернет, і це воно обізлилося і на мене, і на нього, що я насчет цього, що піддержую, що я це запрещаю, цей інтернет. Не варто шукати логіки в словах матері. Виправдання самого ж підозрюваного вражають не менше. Чоловік намагається переконати, нібито знайшов пікантні світлини своєї падчерки в інтернеті. Тоді навіщо розсилав ці фото її однокласникам? Я знайшов в інтернеті і собі скачав у телефон оце все, але я хотів жінці показати. Підозрювали мене в тому, що я викладав відео і що в мене були статеві стосунки з прийомною дочкою. Але цього в нас не було. Мати ж чоловіка відмовляється вірити у те, що її син збоченець. Щоправда, визнає, хіба наполовину. От за фотографії я не можу сказати, може він їх і виставив. Я ж кажу, може він їх і виставив. Ну оце, що сексуальне домагання, то це я вам скажу точно, що цього не було. Я в 100% вірена, що моя дитина не насильник. Та селян мало хвилюють виправдання дивної сімейки. Вони не на жарт тепер бояться за власних дітей. Тим більше, що Олександра ж не затримали. Усі знають, що у нього справка є, чи що. Це плохо для всього села. У мене внучатка є, дівчатка. А я ж не хвилююся. А кого б це не хвилювало? Статистика неймовірно жахаюча. У це навіть вірити не хочеться. Але кожна п'ята дитина в Україні стає жертвою насилля. І найчастіше самі ж рідні приховують ці ганебні факти, вигороджуючи когось із близьких. Якщо ви думаєте, що в цьому конкретному випадку все інакше, помиляєтеся. Галина теж захищає свого благовірного. Я його не виную і не обвинувачую. І не буду ніяких претензій не казати, що це ти винуватий, це ти. Пробачено. Я ж кажу, я йому вірю, що він це не робив. Тож надія лише на правоохоронні органи, які без зайвих сантиментів розслідуватимуть цю моторошну історію. Олександрові світить 10 років за ґратами. Це якщо експертиза покаже, що він дійсно гвалтував свою падчерку.